День нашого життя, прекрасний і чудовий день цього перечуття, невідомого. Коли прийшли і 11 років тут ми провели, ми виросли вже всі і порушаємо шкільні свої часи, і разом вирушаємо ми в цей дорослий світ нових ідей, нових вершин, подій і мрій. Але ми дуже дружні всі, хоч сварки іноді були, бо всі ми різні на землі, дівчата, хлопці, вчителі. Не дивлячись у бік проблем, ми класом Б усе пройдем і до кінця початі справи доведем. Нас було багато перешкод, і ми їх всі пройшли разом. Активні і смішні, веселі, не сумні. Характеризуй одним словом перший день у цьому класі. Ой. Якби я це пам'ятала. Було цікаво. Сумнівний. Хвилююче. Все було нове. Мабуть, страшно. Прикольні. Клас. Замечательний день був. Веселий. Весело. Страх. Наверное, какой-то взрыв эмоций, что-то такое. Страшно. Ну, что-то новое такое. Странное. Цікаво. Невизначеність. Странний. Гречнева каша. Несподівано було. Страшно. Веселий, але самотній, мабуть. Весело. Хто з однокласників був першим, з ким ти познайомилась? Настя. Мабуть, Настя Бублі. Лара, Матюха. Настя. Мабуть, Лара та Настя. Іра. Її звали Рита. Дівчинка Валя. З Аліною Петрошенко. Настя. Це була Аліна. Катенко Кирил. Марк Андріасян. І Валя. З Марком. Алік Алієв. Едуардович, вроді. І Облесімов Денис. Це був Облесімов Денис. Маринич. Даніл Тютюшкін. Щербань Тимур. Я з ним досі знайомий. Який твій улюблений предмет? Фізика. Англійський. Історія. Географія. Німецька. Зарубіжна література. Англійський. Художня культура. Математика, фізика, хімія, біологія. Біологія і зарубіжна література. Мабуть, англійська. Англійський язик. Англійський. Мабуть, фізра. Англійський язик. А зараз екологія, да, там сплошні 12-ки у мене. Екологія. Математика. А мій улюблений предмет – це англійська мова. Наверно, рисування. Математика. Фізра.
На кого з великих людей ти хотів би бути схожим? На Тетяну Михайлівну. Мабуть, ні на кого. Просто на гарну людину. Жером Ботенко. Мабуть, ні на кого. На Кличка. Владимир. На Брюсалі. На мать Терезу. Морган Фрімен. Я хочу бути похожим на самого себе, ні на фальшиву личність. На розумну людину. Селена Гомес є така співачка. Михайло Михайлович Поплавський, звісно. Я хочу бути самим собою. Аліна Кабаєва. Не то, що він робив, іменно як личність, це Пабло Ескобар. На Джиміна із BTS-та. Ні на кого, на себе. На Ван Гога. На доктора Хауза. В якому році народився Іван Франко? 1856. 1856. У 1856 році. 1856. А 1856. 1856 году. 1856. 1856 році. 1856. 1856. 1856. 1856. В 1856. У 1856. 1856. 1856 году. 1856. 1856. 1856. 1856 році. Ким ти бачиш себе через 10 років? Владелицей отелі і ресторану. Мені кажется, в юридичному аспекті більше. Успішною. Видатним біологом. Ну, економістом, мабуть, якийсь, в якомусь банку. З юридичною сферою зв'язаною, скоріше всього. Економічна спеціальність. В будущем через 10 лет я себе вижу великим спортсменом, который достиг вершины Олимпа. Можливо, економістом якоїсь міжнародної компанії та власником якоїсь кав'ярні з тістечками. Врачом. Кінопродюсером. Врачом. Перекладачем. Я думаю, я вже получу перше образування, яке то вище. Може, десь працювати буду. Ну, це складно так, типу, ще сказати. Психолог. Можливо, якась громадська посада. Просто успішним. Збираюся поступити в КПІ, там вивчитися на айтішника, як моя сестра. Правда, вона не там вчилася, але... І жити собі спокійно. Ну, я зараз працюю ювеліром і дуже сподіваюся, що я в майбутньому буду ювеліром. Я би хотів пов'язати своє життя з музикою. Лучше би бізнесменом бути. Уявіть ресторан, меню якого складалося б лише зі страв шкільної їдальні. Як би ти його назвала? Небезпечним. Неуспішний бізнес. Буфет. Їдальня. Шкільна їдальня. Очень бідний ресторан. Їда со вкусом дитинства. Гастроном. Найкращі булочки на районі. Без коментарів. Нехай буде райська насолода. Ласкаво просимо. Пампушка. Мабуть, так би і назвала шкільна їдальня. Жидкий стул. Найкращий ресторан в світі. Seven Days. Які в лучших традиціях 92-й. Пестелла пані. Sausages Place. Помойка.
tried to cut these corners, try to take the easy way out. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, 'cause I've traveled all this way for something. I take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, hey. Найяскравішим спогадом все-таки, як вони прийшли до першого класу. Малесенькі, кумедні, перелякані. Ученята, які дивилися на тебе і шукали в тобі підтримки. Це були найбільші враження. І зараз так приємно дивитися, що з цих малесеньких, переляканих діток виросли дуже красиві, гарні юнаки та дівчата. Кожен урок у них спогад. Все життя, скільки я їх учу з самого класу, то все є спогади. Вони всі індивідуальності, всі яскраві, всі неповторні. І з кожним з ним завжди відбуваються якісь цікаві речі. Мабуть, найяскравішим спогадом для мене в 11 Б-класі є серпень 2016 року, коли я зрозуміла, що я буду викладати у них математику наступні 2 роки. І мені хотілося весь цей час довести, що математика є царицею наук, що математика – це дуже цікава наука, яка, мабуть, всім їм знадобиться в їхньому житті. Спогадів багато, найяскравіших. Я гадаю, що ще найяскравіший спогад, пов'язаний з 11 класом, ще попереду. Тому не знаю. Яскраво усе. Якщо казати найцікавіші спогади, пов'язані з усім класом, можу пишатися, що вони на моїх глазах дорослішали, думки у них ставали все яскравішими. І найцікавіші, наприклад, уроки для мене пов'язані з цим класом, це коли ми вивчали в 11 класі, це вже вони були на вершині знань зарубіжної літератури, і коли ми вивчали саме літературу Срібного століття. Вони читали свої улюблені твори поетів, це було дуже яскраво, вони самі обирали цих поетів, і я отримала масу задоволення. І якщо можна сказати, що це урок був переможців учнів від переможеного вчителя. Тому цей урок для мене був, я була найщасливішою на той час, я пишалася учнями 11 Б-класу. Перша зустріч була, коли ми приймали до школи. Вони тремтіли, трималися за мамину руку і боялися її відпустити. Всі так хотіли справити враження, показати, що вони найрозумніші діти у світі, що вони заслуговують навчатися в найкращій школі, в школі імені Франка. О, це була дуже цікава зустріч, коли я їм роздала мікроскопи для практичної роботи. Вони почали стрибати по партах і гратися ними. І тоді я прийшла і сказала, що більше я них викладати не буду. Прийшов класний керівник і сказав, ви хочете іншу вчительку. Наступного разу вони сиділи як сонечки, все було прекрасно. Що вони веселі, що вони кмітливі, що вони цікаві. І що це ті люди, які можуть добитися великих успіхів у своєму житті. Ну, перша зустріч з учнями цього 11 Б-класу, мабуть, на мене не справила жодного враження. Бо я так розумію, ми з ними в перший раз зустрілися під час лінійки 1 вересня, коли вони урочисто крокували по двору нашої школи. Я це засняв на відео, мабуть, його можна знайти на каналі школи. Але тоді я ще не усвідомлював, що це буде саме цей 11 клас, тому я до них так прискіпливо не придивлявся. Ось, а так, мабуть, ні, ну перший раз я так не згадаю одразу.
Але знаєте, як сніжний ком, він там росте, кожного разу стає все більше і більше. Перша зустріч. Вони дивилися на мене спершу, вивчаючи вчителя. Тобто треба було пройти випробування. Щось там вони викрикували, щось там мені розповідали. І, ну, я хочу сказати, десь з посмішкою, десь там намагалися спровокувати. Але я думаю, що я гідно вийшла з цієї ситуації. І вони стали для мене партнерами, друзями і з ними співрозмовниками. Мені цікаво було з ними там спілкуватися і розповідати. Я б радила їм книжки читати дуже багато, тому що хто не навчається весь час, той даремно долає час. Але я б все-таки хотіла, щоб вони пам'ятали, що не можна весь час чекати попутного вітру, а в правних руках треба вітрильник поставити так, щоб досягнути мети. От щоб вони читали ті книжки, які допоможуть їм досягнути мети. І я б радила, в зв'язку з тим, що мої дітки вже стали ми дорослими, прочитати книжку «Вино із одуванчиків». Ця книжка допоможе їм трошечки по-іншому подивитися на світ. Вже очима не дитини, а очима дорослої людини. Ну, книгу життя вони самі прочитають. В кожного буде своє. Мабуть, психолога Дейла Карнегі для того, щоб дуже гарно розуміти людей і взаємовідносини між ними. Ну, по-перше, я б порадив випускникам читати книжки, бо люди, які читають книжки, завжди будуть керувати людьми, які дивляться телевізор. Тому, якщо вони хочуть досягти чогось в житті, то їм треба буде прочитати багато книжок. Читати за своїм власним смаком, вибирати те, що обирає душа, ну і привчати і дітей своїх до читання, бо це найважливіше. На сьогоднішній день що можна порадити учням? Книг дуже багато. І коли мені говорять там, назвіть 10 книг, без якої не може бути освіченої людини, то є класична література і є, наприклад, література, сучасна література. Враховуючи, що сьогодні у нас література постмодернізму, то, звичайно, я раджу їм прочитати постмодерністську літературу, бо це боротьба йде за масового і елітарного читача. І тому раджу читати авторів сучасних. І, наприклад, це Гарпер Лі «Убити пересмішника». Будь ласка, це можна прочитати твір Еріки Сігел, це «Історія одного кохання», будь ласка. Це якраз для них. Молодих, красивих, юних, щасливих, усміхнених. Мені ніколи не було соромно за моїх дітей, тому що вони знають, що єдине, чому я хотіла їх навчити, це не боятися ніяких перешкод. Головне – з гідністю виходити з будь-якої ситуації і розуміти, що розумними ніхто не навчився, а розумними всі стали під час навчання. Тому мені соромно не було за них ніколи, тому що я доросла людина, а вони діти. Я їх завжди любила, люблю і буду любити. Абсолютно не соромно, ні за які ситуації, тому що це дуже активний, позитивний і дуже гарний клас. Знову ж таки, сподіваюся, що в мене вже не буде ситуації, за які мені буде соромно з 11-м Б-класом. Кожен урок був цікавий і завжди не знав, що від них очікувати, але відчуття сорому не було жодного разу. Хочу сказати, таких ситуацій не було, але в житті не все буває завжди гармонійним. І тому я, якщо когось, може словом, може якось оцінкою, не так ставила оцінки, може вони вважали, що вони знають краще. Я прошу вибачення у дітей, але я намагалася бути чесною, справедливою. І я робила все для того, щоб предмет мій любили, і завдяки предмету вони формувались і виховувались. Мені дуже сумно, але я хочу їм присвятити такі рядки. І радісно, і сумно водночас. Учителю з пташатами прощатись. Маленькими і кумедними були, коли до школи вперше ви прийшли навчатись. Нелегко, але весело було читати з вами, писати, рахувати. Та головне, що вчились ви дружити і перешкоди з гідністю долати.
Мій любий 11 Б-клас, що ж на прощання всім вам побажати? Щоб справдились всі мрії і досягнення мети, друзів вірних поряд і кохання до нестями. Батьки, щоб всі здоровими були, і ви щасливими батьками стали. З великим задоволенням зустрінусь з вами через 10 років на порозі школи, коли ви приведете за ручки своїх симпатичних, гарних, усміхнених, розумних діток. Цілую, люблю. Мій 11 Б-клас. Щоб кожен знайшов собі свою долю, щоб всім пощастило, щоб вони ніколи не жалкували про те, як склалося в них в житті. Щоб були люди, які їм завжди допомагають, їх підтримують, і щоб вони цінували, пам'ятали цих людей. Шановні випускники, перед вами відкривається широкий світ, широка дорога. І мені б хотілося вам побажати, щоб ви обрали ту професію в своєму житті, яка вам принесе велике задоволення. Бажаю вам успіхів, хай вам щастить. Учитися, навчатися, чужого не цурайтеся. Чим більше мов людина знає, тим більше разів вона людина. Тобто шануйтеся і шануйте інших. Хочу побажати гарного вибору професії. Бажаю перемог в житті. І бажаю їм кожному, щоб вони були переможцями і чемпіонами цього життя. На все добре. Мої комарята, чому комарята? Бо кровушки вони попили моєї. Ой, вдосталь. З ними було дуже важко, але в мене були помічники. Вони, я думаю, з задоволенням згадають свого першого друга, який допомагав мені навчати цих веселих шебушних діток. Це наш Сеня. Була подружка у нього, Гануся. І Костя нам подарував на пам'ять ще ось такого гарного Філімона. Оця родина допомагала нам навчати наших талановитих діток у початковій школі. Привіт вам, мої випускники, від ваших перших друзів. Я думаю, що ви згадаєте їх з величезним задоволенням.